До участі запросили юнаків та дівчат, які займаються спортом у дитячо-юнацьких спортивних школах системи освіти. 18 міст та районів Хмельниччини представили на спартакіаду 15 команд. Про це повідомляє головний суддя Микола Балицький. За його словами, кращі результати показують з року в рік вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл трьох міст. Серед дівчат так традиційно Хмельницький, Староконстантинов і Кам'янець-Подільський. У програмі змагань 18 дисциплін легкої атлетики, і триватимуть вони 2 дні. Вся легкоатлетична програма, чи це обласна спартакіада серед дівчат в системі освіти, залік загальної спартакіади. Сьогодні учасники стрибали в висоту, виконували потрійні стрибки, бігали 4 дистанції та естафету 4 по 100 метрів, метали списи, штовхали ядро. Зараз відбудеться фінальний забіг дівчат на 100 метрів. Безумовним лідером серед них є кам'янчанка Вікторія Бабак. Вікторія Бабак перемогла в фіналі на 100-метрівці з результатом 12,8 секунди. Воно дуже холодно, я ще й загрипла. Ну, переважає таке натхнення на це, хочеться бігти. У фіналі на 100-метрівці серед юнаків найшвидшим був Богдан Авдіїв із Старокостянтинова. Вітер дуже допомагав, бігти дуже добре було за вітром. Ну, результат. Я дуже пишаюся своїм результатом після того, як я захворів. Ну, трошки було незвично працювати на змаганнях в такому режимі, але після хвороби, я думаю, це найкраща моя перемога, мій кращий результат. У штовханні ядра серед юнаків переміг спортсмен з Летичева Андрій Грищук. Він штовхнув 5-кілограмове ядро на 14 метрів 19 сантиметрів. Його тренер Олег Бондарчук каже, спортсмен з року в рік покращує результати. Зараз вже 2 роки він практично перемагає тут на області в нас. Займається він 3 роки. В тому році він виступав на чемпіонаті України по кадетах в Харкові. Посів 4-те місце, досить високе місце. Спартакіада продовжиться і завтра. На учасників чекають змагання зі спортивної ходьби, біг на 200, 400, 800 та 1500 метрів, біг з бар'єрами, стрибки в довжину і метання диска. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.